Наймасштабніші часів розпаду Радянського Союзу військові навчання тривають у Росії. Вони почалися на Сахаліні. Участь у маневрах беруть 160 тисяч вояків, 5 тисяч танків, 130 бойових літаків і 70 кораблів. Подивитися на тренування армії приїхав президент Володимир Путін. Нагадаю, щороку Москва вкладає в оборонну промисловість мільярди доларів. Минулого тижня Росія взяла участь у спільних із Китаєм морських навчаннях із застосуванням бойової стрільби. Там був задіяний російський ракетний крейсер «Варяг». А ще минулого вівторка Росія скликала вояків організації угоди про колективну безпеку для участі у контртерористичних навчаннях «Кобальт-2013». Експерти кажуть про помітний підйом військової активності Росії і розцінюють тренування як демонстрацію сили перед політичними опонентами на світовій арені.